Близько 3000 абітурієнтів із Запорізької та Дніпропетровської областей зареєструвалися для складання національного мультипредметного тесту. Реєстрація стартувала з 14 березня, сказала директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. За її словами, загалом очікують понад 32 тисячі заявок. Для реєстрації потрібно зробити наступні дії. Створити інформаційну сторінку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Обов'язковою умовою є довідка про те, що абітурієнт або здобуває повну загальну середню освіту у поточному році, або є випускником, отже має атестат. Триватиме реєстрація буде до 11 квітня. В персональні дані можна вносити зміни до 15 квітня. Єдиною особливістю НМТ цього року є зміна кількості предметів. Тепер їх буде 4. Українська мова, математика та історія України обов'язкові, 4-й на вибір, каже Марина Горбенко-Хвастунова. Вступити на будь-яку спеціальність можна з будь-яким набором предметів, тобто предмет за вибором не залежить від вибору або обраної траєкторії абітурієнта, але бажано обирати той предмет, який є для цієї спеціальності провідним. Від цього залежать вагові коефіцієнти, тобто формула конкурсного балу до вишів враховує профільність 4-го предмета за вибором. Основна сесія національного мультипредметного тесту відбуватиметься у травні-червні, додатково у середині липня. Складати тест запорізькі абітурієнти будуть в укриттях онлайн, запрошення на який отримують після 8 травня. Результати будуть доступні через 2 тижні у кабінеті учасника, сказала Марина Горбенко-Хвастунова. Єлизавета Баздарєва, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.